Майже чотири тонни провізії назбирали у монастирищі для українських військових. Так місцеві жителі вирішили підтримати Національну гвардію. Допомогу відправили у Краматорськ. Там нині базується штаб АТО. Кошти на найнеобхідніше для військовослужбовців збирали десятки жителів монастирища та довколишніх сіл упродовж місяця. На них придбали 13 бронежилетів, необхідну військовим техніку та теплі речі. Провізію активісти самотужки доправили у зону АТО.